Вітаю, це проект «Медіаполітика» на радіо «Респект». Також нас можете дивитися на ютуб-каналі «Рівне Райф». Я Олександр Хітров, зі мною Сергій Штурхейський. Сергій, вітаю. Вітаю вас. Для тих, хто не в човні, нагадую, що Сергій Штурхейський – це журналіст, медіаексперт і голова незалежної медійної профспілки. Правильно я назвав твою посаду? Так, буквально. Сергію, почнемо з того, що хочу запитати, як ти ставишся до от висвітлення подій російсько-української війни от українськими медіа. Уже пройшло багато часу для того, щоб оцінити, наскільки ми змогли оговтатись, наскільки ми змогли знайти нові формати для того, щоб спілкуватися з глядачами, доносити інформацію. Напевно, час для остаточних оцінок і час для таких щирих, відвертих оцінок, я думаю, ще не прийшов, тому що війна, вона не передбачає все-таки об'єктивності, як би там ми не про це не говорили, але те, що можна сказати зараз, це можна сказати, що Україна дійсно перемагає, вже перемогла, напевно, в інформаційному фронті, тому що вибрана була правильна стратегія. Вона вже з самого початку, ще 3 березня цього року, був затверджений наказ номер 73 про взаємодію, підписаний Залужним генералом, про взаємодію із тобто взаємодію Збройних сил України і медіа, в тому числі блогерів, в тому числі і тих, хто там працює в інтернет-виданнях, в тому числі тих, хто просто звичайних дописувачів різних соціальних мереж. І в ній були окреслені основні такі рамки співпраці, де говорилося таке десь приблизно, да, і така вибрана була стратегія, що говоріть правду, але можливо, ми не можемо говорити всю правду точно, да, там де розміщені ті чи інші війська, які в нас є озброєння, які плани і так далі. І це був чіткий перелік того, що не можна було говорити. Була сказано так, ну, брехні нам не треба, давайте правду, але правду, ну, яка би не нашкодила ні військам, ні мирним жителям. І зразу від цього моменту ще другий такий момент позитивний – це допуск іноземних журналістів, тому що у світі так само розуміють, що війна – це час пропаганди, війна – це час брехні, на жаль. І з якої б сторони вона не йшла, ну, тобто ніяка сторона не зацікавлена, так мовити, в тому, щоб показувати всю правду. І от коли було прийнято таке правильне рішення, щоб допустити іноземних журналістів, чим побільше, і вони ціною іноді власного життя, іноді ціною там ризику для життя, але вони почали показувати правду, і їм почали вірити, і дійсно їм вірити, тому що це люди, які всю своє життя, всю свою професійну кар'єру працюють на оце, на те реноме, да, на ті стандарти, на ту довіру, і це для них найдорожче, і це люди сприймають в світі. Вони розуміють, що, ну, там українці сказали, що їм там болить, ну, напевно, їм це болить, але це ж все-таки вони там всередині цієї ситуації. І тут, коли приходить репортаж BBC, чи CNN, чи Sky News, чи інших видання, у нас дуже багато працюють із різних країн, і коли приходять ці репортажі, коли люди бачать ці репортажі, то це зовсім по-іншому сприймається. Це сприймається як об'єктивна картина. І можливо, нам не все подобалося, до речі, з самого початку. Там гарячі голоси казали, ой, вони там недостатньо патріотично, так би мовити, чи недостатньо проукраїнські висвітлюють події. Але треба сказати, це, ну, такий загальний підхід, європейський, там, світовий. Мені вдалося нещодавно поспілкуватися з багатьма дуже людьми. Знаєте, на нашій планеті дуже багато інших проблем. І в Європі багато проблем. І те, що ми залишаємося в центрі уваги, те, що ми залишаємося в центрі співчуття і допомоги європейської, світової, це величезна заслуга якраз
тих журналістів, тих іноземних журналістів, які показують правду і які утримують оцей цікавість і утримують ту, значить, увагу світового глядача до наших подій. Ну, а що стосується українських журналістів, я теж, ну, це я так похвалив іноземних, забувся про самих рідних, про своїх. Це дійсно, це теж одна із таких сторінок, яка війде в історію світової журналістики, як приклад безпрецедентної мужності, хоробрості, відваги і самопожертви. І, на жаль, самопожертви, тому що ми з самого початку завжди говорили, що жоден репортаж не вартує людського життя, але так вийшло, що вже 32 людських життя в Україні, саме журналістських життя, перервалося за ці 100 з лишком днів війни, ну, не війни, а такої гарячої фази, да, після вторгнення, і, бо війна триває довше. І це більше, ніж загинуло в Афганістані. В Афганістані 27 за там 20 років війни журналістів загинуло. У нас вже 32. Це означає, наскільки ця війна жорстока, наскільки ця війна без будь-яких правил, без будь-якого людських чи там навіть якихось там міжнародних там нормативних, ну, знову ж таки, право і війна — це такі речі, здавалось би, несумісні, але все одно, ну, да, є якісь традиції, є якісь певні звичаї, вже людство ж воює вже скільки тисяч років, і а тут нема нічого, тут взагалі нічого нема. Більше того, ми бачимо, що журналісти стають першими цілями, першими мішенями в цій війні, і це ще раз підтверджує правильність нашої обраної тактики і правильність того, що роблять журналісти, тому що вони виявляються своїм репортажами, своєю правдою, своєю позицією, вони вражають набагато потужніше іноді, ніж навіть військові які з'єднання. І саме тому на них така націлена увага і такі на них здійснюються атаки. Тому, якщо так коротко, то ми перемагаємо в інформаційному, але так само ця перемога коштує нам просто неспіврозмірні ціни. Це і людські життя, це і тисячі редакцій розгромлених, розграбованих, змушених евакуюватися. Це журналісти, які залишаються зараз в полоні, які залишаються безвісти пропавшими, які залишаються під окупацією, які змушені були виїхати за кордон, які були змушені виїхати з своїх місць безпосередньо, де вони жили. І це серйозна трагедія, серйозний удар для всієї журналістики української. Проект «Медіаполітика» на Радіо Респект. Ви нас слухаєте на хвилі 92.3. Також дивитеся на YouTube-каналі «Рівне Лайф». І з нами Сергій Штурхецький, медіаексперт, голова Незалежної медіапрофспілки України. Сергію, для справжньої журналістики, я думаю, що ти погодишся, дуже важливо, щоб був баланс. А баланс інформаційний. Ось, і дуже важко, напевно, нашим українським журналістам з цього балансу дотримуватися, коли вони бачать всі жахи, які зараз відбуваються на лінії фронту, в тих містах, які бомблять, і так далі. Наскільки ми можемо швидко оговтатися від цього болю, цих емоцій, які нас переповнюють? Наскільки ми довго зможемо очікувати, коли цей баланс настане, от всередині, якби професійний баланс? Ну, важко тут говорити про професійні стандарти, да, про баланс, коли йдеться якраз про війну, і коли ти є безпосереднім, ну, суб'єктом впливу цієї війни, да, коли твою редакцію розбомбили, чи твій будинок, і коли твої родичі загинули, чи ти сам піддався якимось атакам. І це важко дуже людині в цій
цю ситуацію, ці моменти зберігати об'єктивність. Власне, і не вимагається від журналістів, якщо чесно, зберігати об'єктивність в такий момент, тому що коли журналіст сидить в блокованій такій підвалі, да, 28 днів пише щоденники, це теж журналістська робота. І вона не об'єктивна, абсолютно не об'єктивна, тому що людина сидить без води, без світла і зачинена, і розуміє, що в будь-який момент там до неї можуть зайти окупанти. Але це чудовий приклад журналістики, це чудовий приклад того, що людина не схиляється і не припиняє свою журналістську діяльність, незважаючи ні на що. Взагалі ще з 14-го року, ясно, що ще й раніше, ну, в основному з 14-го року у нас було дуже багато дискусій професійних стосовно того, як може бути дотримано професійні стандарти, особливо питання об'єктивності, особливо збалансованості, да, там, чи того, щоб подавати іншу точку зору. І ми тоді виходили з ситуації з того, що під час війни такої можливості немає, і що, наприклад, якщо давати, ну, не можна дати мікрофон для терористів, тому що це не є насправді баланс. Ну, ти береш, ти маєш показати, як по таким загальним стандартам, не можна їсти людину. Це каже там, ну, якийсь каже людина, да, там якийсь професор. І тут даєш мікрофон якомусь придурку, який каже, що да, ми будемо їсти людей. І що? І це виходить баланс? Ні, це не баланс, це розрив мозку, це навпаки, це, ну, втрата будь-якої журналістики. Тому журналістика насамперед повинна слугувати життю людському. Так, тому, щоб життя наше ставало кращим, щоб суспільство наше розвивалося, щоб воно бачило різні альтернативи, різні шляхи для розвитку. І саме тому журналістика така і передбачена, оця збалансованість і різноманітність точок зору, для того, щоб суспільство знало, що є, наприклад, на там розвиток веледоріжок різний погляд. Да? Хтось вважає, що так, хтось вважає по-іншому. Але це веледоріжки. Тут чим більше поглядів, чим більше об'єктивності, тим краще, да? Тим більше суспільство може зрозуміти і прийняти потім вірне рішення. А коли йде війна, то тут дуже, мені здається, все просто. І об'єктивна журналістика полягає в тому, щоб показати, що таке не можна повторювати, що таке не можна робити, і що ті, хто це роблять, вони, ну, роблять просто колосальний злочин, за який повинні потім відповісти. Тому що це просто перекреслює взагалі право людини на життя, право нашого суспільства на розвиток. Да? На скільки років ми відкинуті? Я не знаю, ми, з одної сторони, може, відкинуті, але в духовному плані, в ментальному, ми, звісно, просунулися набагато вперед в єдності нашої народу, в розумінні основних цінностей. І тепер, я думаю, кожен українець сильніший і сильніша, незважаючи на ті, звісно, неймовірну ціну, яку ми вже заплатили і ще, очевидно, що заплатимо. Але тепер ми сильніші тим, що ми знаємо, насправді, ціну цінностей. Ми знаємо, що таке і та жінка, яка, з якою спілкувався в Рівному, так само, яка в одній ночнушці і в тапочках вискочила з-під розбомбленого міста і приїхала в наше місто, ну, вже як переселенка, то вона очевидно, що каже, що я за 60 там років це все, що здобула, це все, що на мені. І це, ну, і ми розуміємо, що головна цінність не те, що ти здобуваєш, не той будинок, який ти десь в іпотеку довго виплачуєш, а зовсім інше.
Отже, це проект «Медіаполітика» на радіо «Респект», і також нас можете дивитися на ютуб-каналі «Рівне Лайв». Сергій Штуркецький з нами сьогодні. Сергію, в продовженні розмови хочу запитати про твоє ставлення до того, як у нас якби з інформаційним полем в Україні, тому що до активної фази війни у нас явно були прогалини, які про які сьогодні журналісти говорять, особливо ті журналісти, які змушені були залишити території, вони зараз тимчасово окуповані. І мова йде про ті території, які були прикордонними, так, де не було ні телебачення, ні радіомовлення українського. І зрештою з розповсюдженням газет була халепа. Ну, зараз можна по-різному говорити, да? З однієї сторони можна сказати, що там є там, умовно кажучи, з інформаційним простором українським там катастрофа, тому що про ті виклики, про які тільки сам перелік їх, який займає багато часу, який зразу викличе просто жах. І те, що ми там з європейськими партнерами говоримо, вони теж просто дуже дуже з цього приводу заскочені. Бо особливо те, що стосується локальних медіа, і, до речі, якраз Європейська федерація журналістів на своєму конгресі 13 червня якраз підтримала нашу резолюцію, прийняту і підготовлену нашими партнерами з Національної спілки журналістів, про те, що треба підтримка, всіляка підтримка локальним, регіональним медіа, таким як і Радіо Респект, так і іншим. І причому це стосується і в Україні, і в Європі загалом. В Україні тим більше, тому що вони найбільше постраждали. Якраз коли ми говоримо про ось цю ситуацію з інформаційним простором, саме ці малі локальні видання, вони відігравали і відіграють найважливішу роль в інформуванні людей. Тому що вони найближче до людей, і вони, як показує навіть соціологія, найбільше мають довіру люди до них саме, навіть не до центральних там видань, да, там, чи, а саме до них. Бо саме в цих локальних виданнях ви можете прочитати і можете дізнатися про долю там якоїсь ями поряд з вашим там будинком чи ремонтом теплотраси, чи якісь такі речі, про які ніколи не покаже центральне телебачення. Так само навіть ті жахіття війни, які безпосередньо стосуються саме вашої території, вашого району, вони найкраще і найближче будуть описані саме і показані саме журналістами локальних, регіональних медіа. Тому і Європейська Федерація вступається за локальні ці медіа і відповідно, вона буде працювати з тим, щоб Єврокомісія і інші, уряд український теж максимально цьому допомагав. Але ми почали з того, що ніби як можна характеризувати як катастрофічно, вона катастрофічна за своїми, за рівнем своєму руйнування. Да? Тому що уявити собі, що зараз відбувається по всій цій території прикордоння, по всій цій території вже звільнених, там понад 1000 населених пунктів нас звільнено, і багатьох з них були свої маленькі видання, великі видання. Газети зараз немає ні можливості, ні великого швидкості, да, для того, щоб їх заповнити. Залишаються онлайн-видання, люди поїхали багато хто з тих територій, да? І відповідно можна сказати, що зараз якраз друге таке дихання цих онлайн-видань, тому що люди, навіть перебуваючи в Португалії, чи в Італії, чи в Польщі, вони завжди цікавляться тим, що ж відбувається в них безпосередньо на батьківщині, але журналістам від цього не стає простіше. Я знаю багатьох журналістів із Донеччини, які переїхали вже, змушені переїхати там в Київ, трохи далі, і вони приємно з ними спілкуватися в тому плані, що вони продовжують роботу, вони продовжують свої вести свої інтернет-проекти, навіть в вигляді якихось там Facebook-сторінок, тому що, але вони продовжують щось це робити. І ось ми маємо з однієї сторони таку, як би мовити, катастрофу, а з іншої сторони ми маємо великий і
надію на те, що переформатовується наш інформаційний простір. Да, зростає запит, нарешті, на україномовний продукт. І рішення там Верховної Ради стосовно там заборони російськомовних там пісень чи виконавців, книжок і так далі, це вже такий постфактум. По суті, він закріплює те, що вже відсклалося, що знову люди якраз йдуть за україномовним продуктом, бо україномовний продукт стає ніби як ще й знаком якості, що це не є російська пропаганда. От російські пропагандисти, щоб вони там, як би їх там не хвалили, нема там за що їх особливо хвалити. Да, вони десь бувають ефективними, але вони, бачите, ще, на щастя, не вивчили української мови. І або вони, ну, свідомо розуміють, що людину з українською мовою, ну, взагалі важко піддати під російські наративи, хоча, в принципі, вони це роблять, там зраду постійно розганяється і під ура патріотичними гаслами, але це таке. Так от, ми бачимо такий, і в чому є така надія, що зростає запит на україномовний такий продукт, якісний продукт, і зростає технологічна така якість наших медіа, тому що вигляд інтернет-радіо можна зробити навіть на окупованій території, да, і вести його десь звідкись. А от газету ти все-таки не зробиш. Газета, вона дуже прикріплена до місця і дуже може попасти під контроль. У нас є такі ситуації на Херсонщині, коли, наприклад, головних редакторів відпускали тільки тоді з полону, коли вони віддавали ключі до своїх сайтів. Але я просто не розумію логіки цих окупантів, тому що, ну, хто буде читати, сайт читають не того, що він сайт, що він там написано на ньому, що це новини нашого міста, да? А того, що там є та інформація, яка цікава людям, яка правдива інформація. І очевидно, що в них, ну, немає успіху зовсім, щоб ловити цю правдиву інформацію. Вони так само помилялися, до речі, вони так само виявляють свою необізнаність із тим, що таке українці, що таке українське суспільство, коли десь багатьох вони викрадали керівників органів місцевого самоврядування, ти знаєш, да, викрадали, і потім привозили якесь чучело і казали, що це чучело, це ваш керівник адміністрації, типу району там. І вони дуже дивувалися, що наші люди не слухали цього, це чучело. От вони просто не розуміють, що наші люди і не слухають і нашого голову адміністрації, ну, там, чи мера, законно обрано. Але, ну, але в потрібний момент вони можуть, ну, зімкнутися навколо обраного з собою, і вони мають претензії до свого голови, але нікого його не віддадуть. Да? Це наш голова, і тим більше вони не будуть слухати якогось взагалі призначеного невідомо ким. Це в Росії так можна сказати, що цей чувак з центру, він там має чуть ли там не от якісь адміністративні функції, от його слухайте, і там будуть слухати. У нас такого не буде. Так само і люди не будуть слухати там те радіо, чи слухати те телебачення, чи читати ту газету, тому що так сказали. Тому що вона одна, і вона там типу правильна. Ні, такого не буде. І ось поряд з цією катастрофою, яка, я сподіваюся, завдяки нашим партнерам, завдяки нашим зусиллям і талановитим журналістам буде подолана технологічно, подолана фінансово, ми маємо все-таки надію на те, що наш інформаційний простір змінився, і ці зміни необоротні, що він стане, якщо так зовнішньо, то він стане, звісно, більш україномовним, більш якісним, більш технологічним в плані використання інтернет-технологій, і він стане, очевидно, більш орієнтованим на людей, на аудиторію, тому що, знову ж таки, війна – це про цінності. Війна – це, знову ж таки, повернення до цінностей. І ми чудово розуміємо, що зараз найголовніше для медіа – це довіра читачів. Ти можеш залишитись без газети, без паперу, без комп'ютера, без редакції, але якщо в тебе є довіра читачів,
то і в нас є чудові приклади, коли редакції просто відновлювалися за декілька днів, да? Тому що там на соцмережах ще десь, але відновлювалися. Хоч втрачені були і студії, втрачені були все, але не втрачена була довіра. І це саме найголовніша цінність, яка є для наших медіа. І тут ще буде, напевно, багато цікавих дискусій професійних, в тому числі пов'язаних з тими виконавцями нашого єдиного марафону, да? Тому що, ви знаєте, є був такий лист, і ми підтримали це звернення, що не всі говорящі голови мають право відкривати рота, коли йде такі випробування для українського народу, зважаючи на те, що вони раніше говорили і що вони раніше, яка різниця, от, як вони спілкувалися, як вони ставилися до тих проблем і викликів, перед якими ставало українське суспільство. Ну, українська аудиторія, вона така, якби, вже бачила все, що завгодно. І я думаю, що якраз українським глядачам, слухачам, читачам дуже просто розібратися у тому, де пропаганда, де якісь інсинуації, де правда. І ту правду так само наші споживачі інформації, вони можуть чітко відрізнити від брехні. І роль, наприклад, Сергія Штурхецького в цій ситуації, вона теж значна, тому що Сергій, скільки останніх років з 10, мабуть, пам'ятаєте, займався медіаграмотністю, займався розмічуванням фейків і максимально ніс медіаграмотність у маси читацькі, глядацькі і слухацькі. От тому сьогодні ми просто вже якби бачимо, що якісь речі, які про які ми говорили років з 10 тому, вони справді актуальні, вони справді приносять якусь користь. І сьогодні, коли ми говоримо про телеграм-канали, які отримали найбільше довіри зараз з початку активної фази агресії російської, в рази просто збільшилася кількість споживачів телеграм-каналів. От що би ти порадив тим людям, які сьогодні надають перевагу телеграм-каналам у отриманні інформації? На одному з пропагандистських ток-шоу там російських там прозвучала фраза: давайте Дурову дадим героя Росії за то, що він дозволяє нам через телеграм этим українцям розказувати там. У мене такі двоякі відчуття, тому що ще, до речі, в методичних вказівках, які затверджені для використання соціальних мереж Збройними силами України, які затверджені були в вересні 2021 року генералом Залужним, міститься рекомендація не використовувати Telegram як месенджер, тому що, ну, не тільки там однокласники ВКонтакті і Mail.ru, але і Telegram. Чому? Це довга історія, і можемо по-довгому про це говорити, але тут така, бачите, двояка відчуття в мене з однієї сторони, тому що в нас є чудові приклади того, як через телеграм-канали в перші ж дні після вторгнення Служба безпеки України забезпечила такий бот, через який можна було передавати переміщення російських військ, і це сприяло багато в чому успіхам Збройних сил України. Є зараз боти, які допомагають через Міністерство соціальної політики шукати людей, які десь зникли. Є боти, які допомагають знайти транспорт, знайти волонтерську допомогу чи зв'язати там волонтерів. Це класна штука, але є і чимало в цьому плані таких нюансів, тому що телеграм-канали, саме головне в них – це анонімність їхня. І коли ми маємо верифікований телеграм-канал Служби безпеки, там Генштабу, це одна справа, да? Тому що це дійсно воно там швидко доноситься до нас, ця інформація, і так далі. Коли ж ми маємо справу із анонімними якимись каналами, і так далі, зараз треба приймати так само дуже такі потужні і гігієнічні засоби стосовно того, звідки ви отримуєте інформацію, яку, подумайте,
хто на вас має вплив, і чи не виявиться, що через ваш месенджер, через ваш просто смартфон, ось тут знаходиться канал, по якому ворог хоче донести свої якісь наративи з тим, щоб змусити вас якось по-іншому діяти, не в інтересах країни. І в цьому плані ми кажемо, що, я думаю, цьому можна присвятити ще не одну нашу розмову, вже безпосередньо там практичним якимось там цим речам, але якщо ми вже почали говорити про телеграм-канал, це зброя, інформаційна зброя, вона небезпечна, вона може використовуватись в позитивному плані, да? От я кажу, як я навів приклади із тими самими чат-ботами для пошуку людей, для там отримання інформації від верифікованих джерел, так само і з небезпечною метою, якщо, тільки дивіться, якщо ці канали є анонімними, вони приносять чим швидше новину вам, і розумієте, коли йде по 120 повідомлень в день, ясно, що у вас немає можливості відфільтрувати, перевірити їхню достовірність, як і в авторів безіменних цього каналу. І, скоріш за все, вони для того і створили цей канал, щоб не перевіряти фактичну достовірність тих матеріалів, які вони вам надають, а просто вас бомбити якимось таким інформаційним спамом, який потім вас зверне в якусь думку, чи надасть вам якусь вигідну, можливо, не для вас, вигідну якусь думку, вигідну якесь бачення. Ну що ж, Сергію, я дякую за розмову. Нагадаю, що у проєкті «Медіаполітика» на Радіо Респект був Сергій Штрухецький, голова Незалежної медіапроспілки України, медіаексперт та журналіст. А вів програму Олександр Хитров. Бережіть себе і слава Україні!